Добрий вечір. Є розмова. Поліція, поліція! Та тут поліція. Примар. А, ви? Я вас не впізнала. Я вже все розповіла. Що ще? На вашому старому телефоні, який був у водія, наші експерти відновили відеозапис, який був зроблений на дні народження Дані Гарченко. Ось. Ну і що? Я для приколу записала, як полька зажигає. А місяць тому його відправили Ілоні Стефаник. Це теж по приколу. Я цього не робила.